на рішення у справі 911/2487/16 за порушеною за позов Бучанської міської ради до Кабінету міністрів України, до прокуратури Київської області за участю третіх осіб у справі Київська обласна державна адміністрація, Київська обласна рада, Державне агентство лісових ресурсів України, Державна служба геодезії, картографії та кадастру, Асоціація міст України, Ірпінська міська рада, Ворзельська селищна рада, Гостомельська селищна рада, Коцюбинська селищна рада, Державне підприємство Київський науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою, Державне підприємство Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Дніпро-міст, Державне підприємство Науково-дослідний і проєктний інститут містобудування, публічне акціонерне товариство «Південтеплоенергомонтаж», товариство з обмеженою відповідальністю «Магазин номер 201», фізична особа-підприємець Бородін Дмитро Миколайович, фізична особа-підприємець Валяр Олександр Володимирович, товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий центр Айдаріс» про усунення перешкод у здійсненні повноважень щодо володіння, користування і розпорядження земельними ділянками і майном територіальної громади міста Бучі за участю повноважних представників сторін, керуючись статтями 49, 82, 83, 84, 85 ГПК «Україна», Господарський суд міста Києва вирішив у задоволенні позову до Кабінету міністрів України відмовити. Провадження щодо прокуратури Київської області припинити. Рішення набирає законної сили після закінчення 10-денного строку з дня його підписання, оформлено відповідно до вимог статті 84 Господарського процесуального кодексу України. Суддя Нема. Все засідання оголошується закритим. Дякую за увагу.